Посередника між жителями села і головою об'єднаної територіальної громади після цьогорічних місцевих виборів обиратиме не сама громада методом голосування, а новопризначений голова. Саме з таким нововведенням зіткнулися жителі сіл та селищ. І цим фактом, м'яко кажучи, люди були просто здивовані. Тут був Плеша недавно, коли сказав, що тут хтось буде. Він підбере чоловіка, що який буде збирати якісь відомості, якщо обращатимуться до нього з якимись просьбами, то він буде йому передавати, ну, залуш, у нього ж там буде контора. Ну, та й так, він тільки то сказав, буде шукати людей тут, які йому потрібні, ну, на відносно своєї партії, ну, і так об'яснив людям. Шкода, звісно, нам що, нам куди тепер звертатися? Казали, що буде староста, буде, наприклад, буде, сказали, що буде староста і буде писар. Ну, бо буде, що в селі, не їхати на друге село нам. Люди обурені кажуть, за необхідності тепер доведеться долати по кілька кілометрів, аби дістатися до сільської ради у селі Залужжя, яке є центром їхньої ОТГ. Адже у рідному селі цю установу також ліквідовують. Пенсіонери, більшість пенсіонери, це у нас. Ну, такі молодіші, чим нам машину сяде побирати. Ну, тепер якусь справку треба, куди нам треба йти? Тепер до нього йти в Залужжя, а потім у Мукачево. Це не добре. Місцеві додають, така новина їх відверто обурила, адже якщо людину, яка представлятиме їхні інтереси, обиратимуть не вони самі, а політично обрана більшість місцевої ради, цілком можливо, що буде призначений просто вигідний для когось, а не зацікавлений в розвитку села кандидат.